З Вінницької області вже близько 30 безробітних долучились до державної програми «Армія відновлення». Про це повідомляє обласний центр зайнятості. Нагадаємо, свого часу запуск проєкту анонсувала перша віце-прем'єрка Юлія Свириденко. Вона зазначила, через вторгнення РФ в Україні очікується рекордно високий рівень безробіття – близько 30% за підсумками року. Тому уряд запропонував механізм, за яким тимчасово безробітні можуть виконувати суспільно корисні роботи і отримувати за це мінімалку, тобто 6700 гривень. У нас на зв'язку Галина Скоковська, директорка Вінницького обласного центру зайнятості. Розкажіть про програму, скільки вінничан доєднались. В травні 2023 року Вінниччина приєдналася до проєкту «Армія відновлення», який був ініційований урядом восени 2022 року з метою залучення людей, які тимчасово втратили роботу, до суспільно-корисних робіт з метою відновлення країни. Першими доєдналися це Могилів-Подільська громада. Там зараз працює 18 осіб з числа зареєстрованих безробітних на об'єктах військової та цивільної інфраструктури. Оплата праці відбувається за рахунок коштів фонду. Також такий самий наказ видано Гайсинською військовою адміністрацією про організацію суспільно-корисних робіт. Наразі там працює 5 осіб з числа зареєстрованих безробітних. 23 особи залучені в Вінницькій області до суспільно-корисних робіт. Тривають визначення робіт в Тульчинському районі, і де теж найближчим часом буде залучено 20 осіб з числа зареєстрованих безробітних. Але є зміни, які ще не внесені, але напрацьовані до порядку організації суспільно-корисних робіт. Будуть зміни до постанови 753, згідно якої до таких робіт будуть залучатися внутрішньо переміщені особи, які є незайнятими, і оплата праці теж буде відбуватися за рахунок коштів фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування на випадок безробіття. Які роботи будуть виконувати вінничани та в яких населених пунктах? Зараз це Гайсинській громаді, Ямпільській громаді. На цивільних та військових об'єктах роботи проводяться, і інших військових формувань, і в Тульчинській громаді. Почули вас, Галина Скоковська, директорка Вінницького обласного центру зайнятості, була на зв'язку.